Пішов з життя наш директор, який очолював 40 років, був директором в художній школі, Мартиненко Анатолій Іванович. Це ціла епоха в мистецтві Рівного. Він був заслуженим працівником культури України, був членом спілки художників України. І ми завтра проважаємо його останній шлях в Рівненській державній художній школі Политовський, 23. І прощання буде відбуватися з 10 години по 12. Там влаштовано його пам'ять, його персональна художня виставка живописних творів. Бажаючі можуть прийти, подивитися, провести, згадати.